навчаюся в аспірантурі і пишу роботу про суспільно-політичну лексику в інтернет-комунікації. Попросту кажучи, я заходжу на Фейсбук, читаю всі коменти в політичних дебатах і аналізую це. От, власне, два тижні назад зранку я подумала, треба збирати матеріал для дослідження. Зайду я на Фейсбук. Тоді я зайшла і побачила, що звична тема про владу, про президента, про Верховну Раду змінилася чимось новим. Люди писали, то я тепер Інна чи як? Напевно, в когось багато вільного часу, щоб весь час продумувати нові правила. А я Ірина, а мій син Ілля, що за тордон? Кому воно потрібне? Хто не звав мене бухгалтерка, не отримує заробітню плату? Зробила з мови посміховисько, читаю правила правопису і розумію, що безграмотна. ПС, школу закінчила при СРСР. Ідіть до біса, проєкт ось цей нічого не вартий, трудня повна. Зробіть паузу, зберіться півковом і вбийтеся, і таке тупі. Ну, власне, в цей момент я зрозуміла, що моє життя і життя кожного з вас ніколи не буде таким, як раніше. І все тому, що змінилася редакція правопису. Але, власне, люди ойкали через зміну мови ще набагато раніше, ніж з'явився Фейсбук. Наприклад, в 1946-му Джордж Орвел писав, більшість із тих, хто взагалі цікавиться цим питанням, визнають, що англійська мова переживає погані часи. Він жалівся на те, що люди вживають багато жаргону, що багато метафор втратили своє значення. І зрозуміло, що він вважав, що раніше англійська мова була набагато кращою. Окей, повернемося на 100 років назад. І німецький мовознавець Август Шляйхер писав, англійська демонструє, як швидко може піти на дно мова історично важливого народу з розвиненою літературою. Шляйхер займався порівняльними дослідженнями, і він вважав, що років так через 100 в англійській мові залишаться лише односкладові слова, і вона стане непридатною для висловлення якихось складних думок або для написання літературних творів. Ну гаразд, але колись була ця золота доба. Повернемося ще на 100 років, і Джонатан Свіфт написав пропозицію для виправлення і вдосконалення англійської мови, яку він скерував прем'єр-міністру Великобританії, і він писав, що від імені всіх освічених і вихованих людей я потерпаю, що наша мова надзвичайно не досконала, і що, звичайно, кожен день вона погіршується більше, ніж покращується. Отже, який висновок цього всього? Англійська мова занепала. Звичайно, що ні. У 8-12 столітті англійці говорили давньою англійською мовою. Якщо слухати логіку цих поважних людей, які були мовознавцями, письменниками, чи щось таке розуміли, то відбулося щось таке. І дійсно, якщо ми, наприклад, візьмемо парадигму іменника англійської мови, то в давньо англійській мові для того, щоб поговорити з англійцем про кота, вам треба було знати 16 іменникових форм. В сучасній англійській вам вистачить знати тільки дві – cat і cats. Тому що присвійний відмінок він, власне, ніби як є, але він вживається надзвичайно рідко. І що можна сказати? Так, як система, мова втратила багато. Але з іншого боку, якби нам досі доводилося вчити оцю всю величезну кількість речей, хіба би стала англійська мова мовою міжнародного спілкування? І хіба би говорили нею зараз 1,5 мільярда людей? Я припускаю, що ні. Окей, для англійської зміни пішли на користь. Як щодо інших мов? На початку століття в Римській імперії існувала вульгарна латина. Вульгарна латина – це не лайка, а це спрощена латинська мова, якою говорили звичайні племена, які населяли імперію. І, власне, за останні 2000 років з цієї латини вона еволюціонувала велику кількість різних мов, які існують зараз. Наприклад, з цієї латини пішла французька, італійська, португальська, іспанська. І, власне, письмові джерела досить просто це доводять. І, звичайно, для того, щоб всі ці мови виокремилися, потрібно було, щоб в них відбулися зміни. І от, наприклад, на цій табличці ви можете порівняти, як звучали певні слова в оригіналі в латині, і як вони виглядають в сучасних романських мовах. Звичайно, як вони звучать, я не ризикну читати, тому що тут французька. От. Але, як ми бачимо, зміни великі. І, власне, зміни лежать в основі того, що зараз мов є настільки багато.
гімназії. На якомусь етапі, приблизно 6 тисяч років назад, вони всі були, їх можна звести до праіндоєвропейської мови. Це чисто конструкт, який створили мовознавці на основі порівняльних досліджень. Тобто вони брали всі форми, які існують в сучасних мовах індоєвропейських, і, власне, з цього вони виводили, як виглядала ця мова колись. А як щодо слов'янських мов? От зараз ми познайомимося із князями Ізяславом і Всеволодом, які жили 1000 років назад. Ізяслав говорить до Всеволода: «Я можу ти, брате мой, показати мені любов? Увідєй мене на стол мой, нарек мене старіше себе, все я знепам'яну слово перші. Ти мені єсі брат, а я не тобі, і положу главу свою за тях». Булгарин? Звичайно, що Всеволод у нас модніший, і він відповідає: «Шта?» Тому що це прекрасна старослов'янська літера «Шта». «Шта». От, як це перекласти? «Оскільки ж ти, брате мій, виявив до мене любов, посадив мене на престол і назвав мене старшим за себе, то я не спом'яну тобі злоби давньої. Ти мені брат, а я тобі, і я положу голову свою за тебе». Як ми бачимо, за 1000 років пацанська романтика не змінилася, але мова змінилася досить сильно. Можливо, ви помітили в першому тексті таку загадкову літеру, яка називається «Ять». Дуже красива літера так само. Я обожнюю старослов'янську мову і старослов'янські літери. Вони дуже експресивні. От, і якщо ми подивимось на те, як ця фонема, яка колись читалася невідомо, як відображається в сучасних мовах, то ми побачимо, що в основному вона перейшла в «е». Тобто там, де було «тобі», стало «тебе», болгарський, чеський «тобі», польський «тобі», білоруський «табі» і український «тобі». І, власне, так відбулося в українській мові, українська мова єдина, де це перейшло в «і», і так відбулося абсолютно в всіх місцях, де був «ять». Як же ж так сталося? Невже? А зараз? Використав вашого часу, повернувся і так жахливо зіпсував мову. Звичайно, що ні. А винними будуть якісь такі досить абстрактні концепти. І ось вони. Перше – це довільність мовного знака, друге – це аналогія, і третє – це економія. Зараз ми розглянемо їх детальніше. По-перше, що таке довільність мовного знака? Це означає, що між словом, власне, цим набором звуків «хліб» і реальним «хлібом» зв'язку немає. Тому що якби був цей зв'язок, в усіх би мовах хліб називався хлібом. А так, ми називаємо хліб так, як ми домовилися між собою. Тобто, якщо ми в Україні, ну, домовилися – це таке зрушення, звичайно, що свідомо ніхто не домовляється, але коли дитина засвоює мову, вона засвоює ці слова. Звичайно, якби ми жили, користувалися старослов'янською, ми би говорили «хлєб». Якби ми жили в Словенії, користувалися словенською, ми би говорили «круг». Якби ми жили в Норвегії, ми би говорили «брюк». Якби ми жили в Кореї, надіюсь, південній, то ми би говорили «пан». І якби ми жили в Греції, ми би говорили «псоні». Тобто довільність мовного знака означає, що всі ці слова цілком можуть позначати одну реальність, залежно від того, як люди між собою домовилися. Отже, далі аналогія. Аналогія повторює те, про що вже, в принципі, говорили попередні двоє спікерів, що люди в тому, як вони мислять, чи тому, як вони говорять, вони намагаються слідувати певним стереотипам. І це виходить автоматично. І от, власне, коли відбувається якась фонетична зміна, то вона відбувається за певним принципом і в всіх певних місцях. Я думаю, ви вже розібралися з тим складним лінгвістичним матеріалом, на якому, до речі, базується поділ слов'янських мов на південно, західно і східнослов'янські. І от якби ця сполука «торт», якби замість двох приголосних «ор» знаходилося між голосними, як в слові «гора», цієї зміни б не відбулося. Тепер проведемо невеликий експеримент. Головне для мене, щоб ви зараз не думали про те, що ви на уроці української мови. Я не зла вчителька, я не буду вас бити. Розслабтеся і постарайтеся, ми будемо підміняти слова. От у нас є слово «плечі», нам треба
Плечима. Плечима. Добре. Очі. Очима. Речі. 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 Тут вже є два варіанти. Овочі. Овоча. Овочами. Отже, як ми бачимо, два останні слова показали деякі варіанти. Ну і, звичайно, правильні відповіді підкреслені. Але саме те, що люди говорять речима і овочима, до речі, не тільки говорять, але й пишуть. Ви можете зробити це в Твіттері чи в Фейсбуці в пошуку, і ви побачите, скільки людей роблять цю. Це, в принципі, не помилка, це просто рух по аналогії. Взагалі є така думка, що там філологи не люблять помилок. Це як які? Мені, наприклад, подобається спостерігати за тим, як люди говорять, і знаходити в цьому якісь системні відповідності. І от якраз ця аналогія є причиною деяких змін в новій редакції правопису. Тобто латинське буквосполучення «є» в всіх майже словах передається українськими літерами «є». Тобто об'єктивний, суб'єкт і так далі. Тільки одне слово вибивалося з цієї логіки. Вибивалось «проект». Ну і логічно буде зробити його «проєкт». Так само «ау» може передаватися як «а» і як «ау». І, власне, більшість слів таки показують «ау». І те, що тепер, власне, як варіанти можуть вживатися аудиторія, аудієнція, лауреат, це означає, що ми поки що можемо говорити, як хочемо. Але вже через 2-3 покоління якраз за цією аналогією більшість будуть говорити аудієнція, лауреат. Другий принцип – це економія. Він виходить з того, що, по-перше, люди намагаються передати якнайбільше інформації за якнайменшу кількість часу. І от я вам так і намагаюся передати. І тому люди намагаються або використовувати в розмовній мові дуже короткі слова, або навіть те, як вони говорять, ніхто з нас не говорить в реальному житті без шуму. Коли ми говоримо, воно здавається без шуму. Тобто ми економимо. Інший бік в тому, що люди надзвичайно ліниві, і вони хочуть передати якнайбільше інформації, якнайменшу кількістю зусиль. І от, власне, якщо ви вчили англійську, зустрічалися з такою страшною річчю present perfect, то насправді в українській мові він також був. А ще в українській мові були відповідники і past simple, і past continuous. На щастя, це все вимерло. От, як ви бачите, раніше це виглядало он спал єсть. Тим більше і так ясно, про кого йдеться, і це єсть поступово відпало. Але якщо у вас є бабуся, яка живе десь на Поліссі або ще, або навіть на Галичині, то ви можете від неї почути спалися. Хтось чув таке? От. От якраз це єсте. Це є залишок цього єсте. Отже, як відобразилася економія в змінах правописі? По-перше, ми почали писати менше літер, по-друге, ми почали писати менше дефісів. І це, в принципі, економить наші зусилля. Часом ці принципи співпрацюють. Тобто, ну, так простіше і швидше. Також вони можуть співпрацювати складніше. Наприклад, ще 100 років тому, не в Галичині, а нарешті української території, 9-й місяць називався або жовтень, або вересень. Тобто це коливалося, а 10-й називався листопад, 11-й називався грудень, а 12-й називався студень. Але от на Галичині говорили правильно. Ну ми ж то знаємо, як воно має бути. І вже за 30 років от словник 30-го року фіксує ті місяці, які ми використовуємо зараз. Але, звичайно, ці два принципи не завжди так мирно співіснують. І так коли в них починається протистояння. Тобто, з одного боку, за аналогією, в нас є назви для професій жіночого роду, і хочеться творити їх більше. З іншого боку, в нас є економія, яка каже, на що витрачати зайві звуки? Ну, серйозно. От. Але, в принципі, мораль тут така, що кожен з нас може говорити так, як йому подобається, тому що ніхто з нас не вершить долю мови. Вона сама якось поступово складається. І щоб дізнатися, чи будуть вживатись фемінітиви, чи не будуть вживатись, нам потрібно перенестись ті самі машини часу, але в майбутнє. Отже, нехай мова робить те, що в неї виходить природно, змінюється. Дякую вам.
є питання. А якщо, наприклад, говорити постійно неграмотно, і твою неграмотну мову почнуть слухати дуже багато людей, чи може стан ситуація, що твоя неграмотна мова стане новим каноном мови? Ну, якщо ти... Якщо ви дуже впливова людина, яка може змусити людей, які знають, як правильно говорити неправильно. Ні, не змусити, а саме просто продовжуючи говорити неправильну мову, це стане людей як ще один варіант. Базіровані вийшли, у вас не вийде. Ну, теоретично так. От, круто. Скажіть, будь ласка, пару фраз українською мовою десь через 100 років, як би вона звучала вашу музику. Ну, це складне питання насправді. І пару фраз я вам не скажу, але мені здається, що є якісь такі речі, які можна спрогнозувати. Наприклад, зараз у нас є закінчення родового відмінку в другій відміні, тобто там листопада чи листопаду. І насправді це розділення дуже нечітке, тому що зараз там якісь дуже складні правила по темі, що, наприклад, якщо це простір, то ми будемо вживати закінчення «у», якщо це людина, ми будемо вживати закінчення «а». Але якщо аналізувати те, як люди зараз говорять і пишуть, то справа йде до того, що закінчення «у» витісняє закінчення «а». Буде нормально казати Лондону, Києву, тобто кого чого немає, і буде з «у». Ну, але це чисто така моя ніби гіпотеза. Ще питання? От вчепилися завжди поконвіку. Ми знаємо, що не було слів на букву «г». Зараз мову прописі вони стали доступними. То з чим це пов'язано? Вона це ж важка для вимови букву. Скоро буде такі знаки, переживайте. А чому це важка буква? Наприклад, колись в українській мові був цей звук «г», який зараз є, наприклад. Чи були раніше слова історичні в старослов'янських мовах, на які починалися з літери «г»? Так, в принципі були, але це було по написанні літера «и», а не по вимові. Але далі пішло розподілення, що літера «и» перейшла в звук «і» і перейшла в звук «и». Тобто там ми говоримо «сила», але це було раніше «сіла». Тобто «і» може змінитись «ви». І в принципі ті слова, які починались на «і», цілком можуть тепер починатись на «и». Яка з сучасних слов'янських мов найбільш схожа на старослов'янську, якщо існує, чи живих мов? Ну, з живих мов це однозначно буде якась із південнослов'янських мов, тому що вона будувалася на основі південнослов'янських мов. Я, в принципі, не експерт в цій темі, але це однозначно буде або македонська, або болгарська. А виділяють зараз окремо македонську мову? Ви не вивчали це питання, наскільки вона різниця з болгарською? На жаль, не вивчала. Ну, в принципі, розумієте, питання мови і діалекту – це питання швидше політичне, ніж, як казали, що мова – це діалект, який має зброю і армію. А можна питати? Цікаво, як це буде відбуватися на якомусь такому освітньому рівні, згідно тих останніх змін правописів. Мається на увазі, чи дійсно діти, які раніше робили проекти, будуть тепер робити проєкти? Як це буде? Слово «проєкт», воно перестане вам здаватись дивним. Тобто це все питання